Коротше, друзі, поки тут тато, так би мовити, об'їдається комунальною шелковицею, малюку здалося, що тато титан і може йому пригнути дерево. І тішиться дитина щиро. Ну, тато такий титан, може не тільки дерево, а й гори пригнути. Мій зайчик. Дениску, Денис, Денис, хто погриз мамину шоколадку? Подивися в мої ясні очі. Ти хочеш догризти? Ну ні, не дам. Тортик з моркви дам, а шоколадку не дам. Отаке от свято в мами, шоколадку не дадуть. Такий в мене новенький друг. Бачите, який? Кажуть, класний друзяко. Бачить на всі 360. Всіх комарів навколо ловить. Тому, як на літо, офігенський. Привітики.